Здоров! У мене вже є відео про те, як українці називають свої магазини, ресторани, кав'ярні. Ми говорили про те, що брендинг, заснований на українських реаліях, полонить більше сердець. А зараз ми поговоримо про методи. Як же придумати яскраві назви та органічні слогани, використовуючи всі можливості нашої багатої мови. Але погляд буде не стільки маркетологічний, скільки філологічний. То що, гайда? Перше, що приходить до голови – Рима. Назву заримуй і клієнтів зачаруй, так як це роблять квіткова крамниця «Фіалки у Наталки», магазин «М'яско та ковбаска», магазин «Класний ковбасний», «Сток-чобіток», крамниця «Смаківниця», млинці на молоці, дозвілля і трохи свавілля. Те саме стосується слоганів. Пам'ятаєте рекламу «А тепер всі разом»? Містер Пропер, веселіше прибирати, вдвічі швидше, містер Пропер. Так, зробіть зі слогана пісню або вірші, його через 10 років не забудуть. Ось на які римовані слогани я натрапила в рекламах, і вони мені сподобалися. Не гальмуй, снікерсой. Годі терпіти складні кредити. Незвично новорічно. Кодити, а не шкодити. Часу не гаймо, книжку читаймо. Диван відпочиван. Блохам блок, кліщам ляща. Це неймовірно. Тут ще й алітерація дуже вдала. Алітерація – це гармонійне повторення приголосних для того, щоб створити певний звуковий ефект. Як у вірші «Була гроза і грім гримів, він так любив гриміти». Тут очевидна алітерація на рим. Ще один гарний метод – гра слів. Гратися зі словами вміють поети і маркетологи. Добряче посушили голову маркетингові агентства над такими слоганами і торговими марками. Він – дизель. Речі до речі. Це кампанія для збору речей для літніх людей. Страшенні знижки до Хеллоуіну. Тобі торба, якщо не дбатимеш про довкілля. Так, йдеться про екоторби. Або ж навіть ютуб-канал «Хто зна шоу». Передаю привіт. Невигадана вигода. Об'єднуємося. Відчуваю потяг до тебе. Заощаджувати більше. Так, це з супермаркета Білла. Ідеаль – не молоко. Така гра слів на інші мови не перекладається. Але може адаптовуватися. Пам'ятаєте відоме «Shave time, shave money» в рекламі станків для бриття? Українською це звучатиме не дуже вдало. Брий час, брий гроші. Безглуздо. І тому ті, хто подумав щось таке «вигода», прям геніальна придумка, страшенно помилився. Ні, ви не створите гарний рекламний продукт, якщо не будете думати українською. До речі, можете написати у коментарях, чи для вас воно взагалі читається. Тому що як я його не намагаюся в себе в голові викрутити, все одно це просто дві виділені літери і нічого більше. А ось схожий варіант, але працює. Одежина. Справді вдала знахідка. Міркуємо далі. Що ще можна зробити, щоб виділити ваш продукт чи компанію? Більше позитиву і тепла додадуть зменшувальні суфікси. Термокилимки – теплик. Творча майстерня – сверлик. Центр дитячого розвитку – вундрик. Жіночий одяг – кралечка. Магазин одягу – одягалочка. Дитяче взуття – кульбабка. Магазин дитячих товарів – нятко. Це типу як пташенятко, кошенятко і все зразу. Зефірятка чорничні. Ванільні сушки човничок. Благодійна організація старенькі. І навіть канцтовари гуртівонька. А як ми любимо суфікс «енько» – продукти близенько. Товари для гігієни – чистенько. Товари для недоношених дітей – раненько. Ритуальна контора – тихенько. Ні, насправді такої ритуальної контори немає. Та що там суфікси? Стати в пригоді можуть прийменники, вигуки, займенники. Наприклад, магазин «Най-най», центр техніки «ЦТ», інтернет-гіпермаркет «Знайде», магазин «Є таке», інтернет-магазин «Ну шо?». Було б нудно використовувати тільки іменники. А як же прикметники? Магазин вишиванок «Незалежні». Магазин одягу «Гарне». Вони ще на цьому побудували вдалий слоган «Одягай гарне щодня». Геніально. Ну а прислівники взагалі чемпіони продуктивності. Фестиваль просто неба. Мистецька ініціатива де-не-де. Взуттєва крамниця задарма.
Деруни – ласо. Цукор – солодко. Кафе-кондитерська – буде солодко. Поліграфія – кольорово. Ну і, звичайно ж, сервіс прозорро. У чому секрет такої популярності? Це схоже на якісь екзотичні назви – італійські, французькі або ж невідомої мови, і водночас це наші рідні слова. Ну знаєте, як у тій відомій французькій фразі «Кум те ля пасе, кумельон трясе». Ще один метод зацікавити клієнта чимось новим – творення нових слів. Не повністю нових, а коли звичні слова незвично поєднуються. Так, можна назвати магазин «Ласощі», і це вже буде стандартно, бо є і житомирські, і київські, і навіть байковецькі ласощі. Але якщо поміняти дві літери, вийде неповторно. М'ясощі, ковбасощі. Тут іще й Рима, а це ще плюсик до того, щоб вас запам'ятали. Тільки погляньте, яку фантазію увімкнули маркетологи. Помиті овочі – овочиста. Магазин апсайклінгу – потріб. А як вам така кебабця? А ще окулярня. Якщо є пекарня і гулярня, то, звісно, має бути окулярня. Галицька свіжина – наминака. Якщо є писака і розумака, то чом не може бути наминака? А ще є добрий денчик – шкарпетня кальціні. Нікого не здивуєш, якщо туристична фірма матиме в назві слово «мандри». Нові мандри, добрі мандри – це було. Але якщо це екстремальний туризм, то його можна назвати «витримандри», бо їх важко витримати. Вдала назва для пекарні – хлібокрай, як небокрай і виднокрай. А ще є неборай – комплексне облаштування могил. Слухайте далі. Канцепани. Схоже, цей дрогобицький магазин схрестив слова канцтовари і марципани. Гострі соуси вогняр, як каменяр і газетяр. Щастинка щастя. Класно, правда? Пластилін ліпляндія. Свіжо вичавлені соки чавко. Це схоже на чиєсь прізвище або кумедне ім'я якогось героя. Не тільки у назвах, а й у слоганах можна втулити вигадане слівце, наче в дитинстві. Лікарелікування, а не самолікування. Нас турбує довкілля через О, як у торпі. Перевершники – це краще, ніж вершники апокаліпсису. Майстер-малювайстер. Кавунація. Або навіть з новим огіроком. Наліпки – дивозаври. Або ж сільпоїжки несуть знижки. Хто такі сільпоїжки – неясно, але слово залазить у голову. Фруктовиська та овочевиська. Смачно, а не жахачно. Скажіть класно. Ну, маркетологам сільпа взагалі премію треба видавати щоразу, коли вони щось таке придумують, і мені здається, так і відбувається. Бо це геніально. А ще мені сподобалося, як будинок іграшок обігрує абревіатуру своєї назви. Бібіцяю слухатись. Або ж іграшки для бібіцянчиків. Чи є в українській мові слова веснуватися, весняніти? Словник каже, що ні. Але рекламники сміливо придумують ці чудові свіжі вислови. Веснуємось в Аладдіні. Весняній! Та й все. А наше ще щось. Назву фірми варто пошукати і серед ідіом та прислів'їв. Назва мережі Галя Балувана походить від приказки «А наша Галя Балувана». Від сталих висловів утворено магазин солодощів «Солоденькі були» і служба доставки мексиканської їжі «Так і було». І тут іще йде гра слів із тако. Назвою можуть стати цілі фрази. Наприклад, «Одяг для жінок шаленої краси». Важливо, щоб ці фрази були мелодійними. Напівфабрикати сама ліпила. Ці два слова звучать ніби одне мелодійне слово. Бістро сіли з'їли. Тут схожа концепція. І ще й Рима. Продукти з Європи тьотка передала. Де взяла? Тьотка передала. Взагалі дуже корисно, коли в назві є алітерація. Цілющі ласощі. Тут багато щитали. Гривня Петрівна. Алітерація на ри. Сирні мандри. Теж на ри. Громадська організація захисту тварин «Стрийські хвости». Тут алітерація на «с». Так само корисна алітерація у слоганах. Наприклад, «Січемо ціни у січні». «Чимчикуй за мавчиками». «Шкарпеткове розмаїття». Ну і ложка дьогтю. Сумно, коли в рекламі є мовні помилки. Наприклад, «Твій світ ширше» з потрійною камерою. «Ширше» неправильно, так воно узгоджується в російській. Треба «ширший». Number one по домашнім гаджетам. Треба з домашніх гаджетів. Знову таки помилка пов'язана з російською.
Банк в телефоні. 3 приголосні поруч. Зламала язика. Милозвучність існує така, пам'ятаєте, ще із ЗНО? Ну, а ще сумніше, коли видно, що слоган перекладений з російської. Підготуй до пляжу тіло та відпочивай сміливо. Ну, здавалося би, хтось просто не вміє римувати, але якщо згадати, що тіло сміло римується трошки краще, то... Ми всі здогадуємося, що це просто неоковирний переклад. Якщо думати українською, то можна вигадати справді щось нормальне. Літо без целюліту. Подвійна маркетологічна перемога. По-перше, гарна літерація, а по-друге, вигадали целюліт, щоб здерти з жінок побільше грошей. Ось вам ще трохи рекламних покручів. Від мамульки і папульки я біжу до аквабульки. Ну, таке собі. Нова авоська. В українській мові немає слова авось. Не треба тягти каламбури з іншої мови у свою, особливо з тією. Сосиски руденькі уплітайки. Руденькі класно, уплітайки погано. Краще би було на минайки або на минайчики. І щось мені підказує, що десь я таке вже бачила. Склобой. Тут хотіли скаламбурити з англійським бой, але не вийшло, бо українською склобій, і тому не читається. Увійти в IT. Рима на 2 з плюсом, бо слоган скалькований із того самого російського. Якщо ви натрапляли на погані приклади використання української мови у різних слоганах чи брендингу, будь ласка, напишіть в коментарі. Поговоримо з вами разом. Але якщо натрапляли на хороші чи неймовірні, то теж, будь ласка, напишіть у коментарі, і це буде набагато краще. Як взагалі вигадуються вдалі назви й слогани? Звісно, творчий процес у кожного свій. Вам не допоможе тут ні витріщання на хмари, ні безтямне бурмотіння. Гарна кава, кава жвава, кава і смачна страва, кава гаряча, мов лава, кава справа, кава зліва. Часто, зокрема у мене, це набір дивних асоціацій. І асоціативно так можна прийти до чогось цікавого. Найпростіше – починати зі словників синонімів. Тому взяли в руки словники, якісь тематичні художні книжки, і читаємо, шукаємо, дивимося. Іноді краще виходить, коли робиш навпаки. Натрапляєш на гарне слово, а тоді вже думаєш, а що ж ним можна назвати? Такі вони закони творчості та натхнення. Взагалі, у цьому добряче може допомогти якийсь шиї-чат. Але, звісно, не придумати все за вас, тому що якщо скажеш йому придумай 100 слоганів на тему будівництва, то з них один хоча б буде навіть не готовим слоганом, а так натяком на ідею, з якої може щось з'явитися, якщо ти докладеш власні мізки. Це чудовий інструмент, щоб дати поштовх своїй фантазії, але воно не може придумувати все за вас. Ну і найголовніше, не бійтесь заглядати у словник, як казав Максим Рильський, щоб не вийшов якийсь мовний покруч. Консультуйтеся з мовниками, подзвоніть своїй вчительці української мови врешті-решт. А то, можливо, вам здається, що у вас родилося щось геніальне, а насправді ви заблукали в нетрях суржику чи не того відмінка. Всяке буває. А на цьому я дякую вам за увагу. Якщо ви раптом не бачили першої частини відео, то, будь ласка, подивіться, ось вона отут десь вилізе, або в описі в коментарях також буде на неї посиланнячко. Знаєте ще, що буде в описі в коментарях? Ви знаєте. Ой, знаєте. Я вам зараз покажу мальву, але ви спочатку послухайте, тому що це дуже важливо. Стасюк Фаундейшн збирають 200 тисяч на РЕБ для артилерії 59-ї окремої штурмової бригади. РЕБ – це щоб не літали злі ворожі дрони. До закриття лишилося всього 50 тисяч, гайда допоможемо. 20 чи 10 навіть гривень дуже важливі тут. Ще трошки і ми зможемо закрити цей збір. Так я вас шантажую. Не покажу мальву, поки не кинете. Кинули? Добре, показую мальву. Також ми просимо не забути поставити вподобайку і написати в коментарі якісь свої думки з приводу українського брендотворення, чи поділіться цікавими спостереженнями про вдалі чи невдалі варіанти того, як взагалі можуть утворюватися бренди в українській мові. То вона зараз така сумирна, що можна подумати, що вона лялька. Насправді потенціал української мови величезний, тому варто його якнайактивніше досліджувати. Правда, Мальвусіня? Мальвусіня просто не вміє говорити українською, тому в неї таке нещасне лице. Можливо, і жарко, але насправді це мені жарко, бо вона гаряча. Ви знаєте, що у котів температура тіла 38 градусів. Саме тому вони набагато краще адаптуються до жаркої температури, ніж я. Так, все, підписалися? Коментар, лайк, дзвіночок. До зустрічі в нових відео. Па-па!